Привіт усім! Хочу вам показати дуже класну двосторонню курточку для дівчинки від бренду Wertbauded. Вона підходить для весни та осені. Ось цей верхній матеріал у нас іде вологовідштовхуючий та вітронепродувний. Маємо дві кишеньки на кнопочки, рукавчики з манжетиками гумками. Ось так виглядає. Ззаду комфортно розшибається на замочок з захистом від прищіпань. І ось таким легесеньким рухом. Ось так, маємо ще одну, абсолютно іншу, та не менш стильну курточку, ось таку золоту, дуже класно виглядає. Тут також прорізні кишеньки, наповнювач у нас іде силікон, за рахунок чого курточка достатньо тепла та практична. Придбати дану позицію можна на нашому сайті iLoveMami.com.ua.